Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало в біт! Його незмінний ведучий, я Данило. Сьогодні я побачив, що новий кліп вийшов у Hype Labels. Це у нас гурт Le Sserafim з назвою Celebration. Я думаю, що знову ж таки в мене доволі багато на каналі. Знаєте, як то кажуть, кей-поп, ці поціновувачі Buckle Up, вийшов новий реліз Le Sserafim. Будемо слухати. Я думаю, що людям буде теж цікаво, тому що якщо вони люблять BTS це Hype Labels, якщо, і значить, що вони люблять і Le Sserafim, важливо, ладно, не знаю, насправді. Тут не можу сказати точно. Давайте поїхали слухати. Знаєте, як мінімум, навіть якщо людям буде не цікаво, мені буде цікаво подивитися цей кліп, я буду з вами чесним. Поїхали слухати. І дивитися, зокрема. Картинка дуже крута. Мене, звісно, сонце пиздує на монітор, я нічого не бачу. Ну це таке, це ж... Вовч. Вовч. Time to celebrate. Hey, 새로 태어난 너와를 위해 cheers. Hey, 나쁜 시간 속에서 피어난 face. Turn up to celebrate. Turn up to celebrate. Turn up to celebrate. Turn up to celebrate. Time to Я думаю, що дроп крутий. celebrate. Time to celebrate. Time to celebrate. Turn up to celebrate. Turn up to celebrate. We gotta run again. Oh. Time to celebrate. Time to celebrate. Surfing on the wave. It's time to прыгай на губы. celebrate. 두려움이 없던 나에게 No fix no more. No no. 불안과 맞추어 날 새로운 버전을 출근해. 심장 맞잡고 keep stepping. 두려움 속 서로를 발견했지. 자매를 위하여 sing along. 이건 fearless 2.0. Time to celebrate. Time to celebrate. We gotta run again. Time to celebrate. Time to celebrate. Surfing on the wave. Surfing on the wave. Time to celebrate, time to celebrate, we gotta run again. Time to celebrate, surfing on the wave. Turn up to celebrate, time to celebrate. Я білдап ще один білдап. Будь ласка, бро. Де куплет? Bring it back now. Оу! Hey, 이 상처 속에서 피어난 face. Hey, 무너지지 않는 맘에 restless. Turn up to celebrate, turn up to celebrate, turn up to celebrate, turn up to celebrate. Creature Party. Time to celebrate, time to celebrate, time to celebrate, time to celebrate, time to celebrate. We gotta run again. Time to celebrate, surfing on the wave. Окей. Блін, я щось не поняв. Останнім часом кей-поп, знову ж таки, гурти і так далі, ми це чули в Кецай. В останньому в аутро, да, у них був такий дропчик, теж такий дуже електронщина та біт. Знаєте, такий ніби клубнячок легесенький. Ми тут чуємо у Le Sserafim буквально, да, у нас дроп. Це буквально такий от клубнячок, потім перехід на взагалі на таку от low-key хардстайл бочечку в другому дропі, да, після цього от... Після білдапчику, да, от, як я розумію, трошечки ніби кей-поп-гурти, знаєш, ніби от підсмоктуються саме до такої от культури, трошечки клубнячкової, і це цікавий момент. Цікаво, чи це дійсно от прям задається тренд уже потихесеньку, от, з треку в трек, який я слухаю, чи це все ж таки, знаєте, така, умовно, навколо одиночна історія, да, от, це цікавий момент, насправді, от, дізнатися взагалі, як інші роблять зараз останні, тому що, самі розумієте, я поки що зараз оглядаю тільки Hype Labels.
До речі, друзі, про коментарі. Важливий нюанс хотів сказати теж. Це те, що, скажімо так, коли ви мені радите в коментарях щось послухати, ви радите це не просто так, тому що я насправді дивлюся на коментарі, я, скажімо так, аналізую, там, де найбільше лайків, там, де найбільше там, цих відповідей і так далі. І, типу, я буду потихесеньку раз в тиждень старатися оглядати найпопулярніші, скажімо так, ваші тейки з коментарів. Тобто там з останнього ще, пам'ятається, Stray Kids. Я сподіваюся, на наступному тижні я огляну Stray Kids в якийсь із днів, да, додатково, скажімо так, з один з треків, які ви рекомендували. Тому, друзі, обов'язково рекомендуйте в коментарях, кого послухати ще. От, буду вибирати, скажімо так, з коментарів і слухати потихесенько, тому що я ще кажу, да, от якраз таки для цього мені не вистачає цього от, знаєте, зібрати більше інформації, умовно, да, зібрати більше для статистики, для того, щоб виводити статистику, для того, щоб розуміти, чи це вже тренд, чи ні. Отут дійсно треба послухати більше, скажімо так, і поп-релізів, тому що я ж кажу, цікаво. Цікаво, що ми йдемо під такий от клубнячковий саунд, і знову ж таки, знаєте, хто як не... Я не знаю, не світові зірки, зірки світового масштабу будуть продукувати дійсно реально дуже класну музику. Ми тут це і чуємо. Кліп, насправді, від Le Sserafim трошечки дивний, Celebration, да? Я розумію, в чому тут kinda, якби загальна задумка, да? От чувак приходить додому, він знімає маску, от, а під маскою він там, типу, шрамований, такий, умовно, Франкенштейн, да? Тобто, типу, умовно, відсилаємо сюди на те, що ми, скажімо так, на людях якраз приховуємо, да, свої недоліки, зовнішності, там, можливо, тут знову ж таки, можливо, про якийсь характер говориться і так далі. Да? Типу, і от там от Le Sserafim за ним гналися весь цей кліп для того, щоб вручити йому нахуй тікет, для того, щоб вручити йому квиточок на Creature Party. Да? Типу, і тут показали, що в них теж є такі от моменти, яких вони, типу, умовно соромляться або приховують, щоб їх ніхто не бачив, да? Тобто і в цьому якби загальний умовно сенс, який я поки як мінімум зараз побачив. Да? Ну ж таки, можливо, тут в тексті буде більш зрозумілий момент, що саме хотіли вони показати. Да? От дійсно там було в коментарях писали, да, до цього кліпу, що типу, було б набагато доречніше цей кліп випустити саме в цей під Хеллоуін, да, умовно. У нас трошечки на півроку, да, трошечки Le Sserafim перегнали цей Хеллоуін. Окей, ну ж таки, тут треба дійсно розбирати текст, тому що, як я поняв, в тексті там, знаєте, типу, якщо кліп у нас такий, умовно, навколо веселий, навколо такий мемний, да, трошечки гуфі, як то кажуть у нас в селі, от, то саме з точки зору текстової складової, як я розумію, там от щось несеться, треба розбирати, треба дивитися. Можливо, прочитаємо, до речі, інформацію, власне кажучи, опис, да, для того, щоб краще зрозуміти. О, да, але в цілому, знаєте, ця от гуфовість, дівчата і, власне кажучи, хлопчики загалом, всі, хто приймали в цьому участь, дійсно вивезли, да, оцей, знову ж таки, прикольний танець такий, знаєте, як AKA, божечки, як її звали, бля, я не пам'ятаю, як це серіал називається, да, там, де по якомусь дуже відомій франшизі, там, де от така ця дівчина повністю, власне кажучи, в чорному, така умовно готка, I guess, з якоїсь сім'ї, коротше, де вони теж, типу, от навколо. Я так розумію, скоріше на це, до речі, і робилася ставка, да? Я просто, сука, не пам'ятаю, як це називається. От такий от кайда танець тайбі, да, був, що там, типу, в Тіктоці, я не знаю, декілька років тому в Тіктоці просто всі це повторювали. От, прикольно, да, такі трошечки строкати, такі, умовно, такий роботизований. Kinda тайбі, да, от щось типу такого. Це було теж прикольно, власне кажучи. От, але насправді, от з точки зору звучка, куплетиків, які ми чуємо, знаєте, я не поціновувач саме клубної музики. Я думаю, що це дуже доволі важливий момент. Я ще в Кетсай це говорив. Я коли періодично оглядаю якусь теж клубну музику українську, умовно, навколо... це не клуб, ну це клубне, насправді це клубне. Це прям такий, от навколо, от, мені здається, щось таке, типу, як в Німеччині доволі часто, щось таке навколо в електронному форматі пиздують. Да, от, типу, і це непогано, воно прикольне, воно цікаве, воно качає, воно добре зроблено, тут питань немає. Да? Але от мені особисто це от не до кінця подобається, да? От насправді, можливо, кей-поп більш старого зразку, якщо так можна сказати, не такий от умовно. Да, тому що, от, знову ж таки, там часто писали в коментарях про те, що там умовні, не знаю, Le Sserafim, BTS і так далі, це вже давно не кей-поп, умовно, вони працюють за кей-поп стандартами, умовно, да, типу, як лейбли. От, але вони вже давно не роблять кей-поп саме музику. Ну, я guess Le Sserafim в цьому конкретному
випадку теж, да? Але я так розумію, що всі вони плюс-мінус виросли з кей-попу, да, і далі рухаються там хто куди як хоче. О, типу, мені особисто, знаєте, якщо я говорив, що кей-поп для мене такий трошки строкатий і незрозумілий моментами може бути, от такі от дропи теж, I guess, я не дуже сильно розумію, знаєш, тому що ви гурт, вас дуже багато, і можна умовно робити як BTS, да, от більш такі от речитативні, наприклад, більш вокальні, да, тобто більше саме голосів, більше тексту. А у нас от якраз таки робиться акцент саме на дропи. І в принципі це непогано, да, просто мені, можливо, хотілося більше дівчаток почути, да? Можливо, мені хотілося більше дівчаток почути. І в цьому, якби, загальна, скажімо так, оверольна проблема конкретно цього треку для мене. Але от, да, дроп хороший. Насправді, дроп хороший. Я думаю, що для тих, хто любить таку електронну музику, вони будуть достатньо роз'єбуватися, скажімо так, з цього треку. Тому, друзі, якось так, я сподіваюся, сподобалося це відео, друзі. На цьому каналі ми щотижня оглядаємо українську музику. І, як бачите, не тільки українську музику, так легесенько до кей-попчика присмоктуємося по можливості. От, тому, якщо вам таке подобається, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Ну ж таки, пишіть в коментарі, які ще гурти ви хочете, аби я послухав, оглянув, да, типу, окрім Stray Kids, наприклад. Stray Kids я вже, в принципі, я вже записав собі, занотував, скажімо так, да, от окрім Stray Kids. Пишіть обов'язково, да. І, друзі, ставте подобайки, друкуйте коментарчики, покликання в описі на плейлист каналу Сало Біт з українською музикою. Я вам його зараз не покажу, бо чесно, мені впадло, от, але можете повірити мені на слово, що там українська музика. На мої соціальні мережі теж покликання в описі, це Instagram, це Telegram, це Twitch, це TikTok. Друзі, також нагадую, що сьогодні буде стрім о 18 годині на цьому YouTube каналі з оглядом української музики, знову ж таки, да, ми на цьому каналі стараємося основою, базою мати саме українську музику. От, тому, якщо вам таке цікаво, якщо вам цікава українська музика, то обов'язково доєднуйтеся на цей стрім о 18 годині. На Le Seraphim я теж залишу в описі покликання на їхній гурт в інстаграмі. І, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, і побачимося сьогодні з вами пізніше.